Добрий вечір, шановні колеги, друзі. Дозвольте привітати всіх небайдужих до електроміографії та клінічної нейрофізіології. Я Третьякова Альбіна Ігорівна, працюю в Київському інституті нейрохірургії та на кафедрі неврології 1, займаюся електроміографією у відділенні функціональної діагностики. І ми вже давно з вами не зустрічалися, і тому вирішили провести такий пробний вебінар, подивитися, наскільки це буде корисно для вас. І вашій увазі сьогодні ми підготували лекцію із розбором клінічних випадків. Спочатку планувалося освітити загальні проблемні питання по діагностиці верхньої кінцівки, представити два складні клінічні випадки для діагностики. Але під час підготовки доповіді виявилося, що виникає багато невизначених нюансів і залишаються складності діагностики, здавалося б, всім відомому синдромі карпального каналу. І якраз за останній тиждень було кілька направлень з попередніми дослідженнями в інших центрах. А як ви знаєте, зараз відкривається багато нових приватних клінік, лікарі навчаються в інтенсивному режимі і не завжди заключення відповідають загальним стандартам діагностики, вимогам правильного проведення дослідження. І тому сьогодні більшість часу ми виділимо для розбору стандартних саме методик діагностики синдрому карпального каналу і їх використання в клінічній практиці. Можу ще додати, що синдром карпального каналу залишається актуальним дискусійним питанням на любій нейрофізіологічній конференції, проводяться майстер-класи, наприклад, на щорічній американській конференції по електродіагностиці та нервово-м'язовій патології. І тому ми теж хочемо приділити цьому увагу. І до слова сказати, що нещодавно була конференція в Санкт-Петербурзі, де теж пару доповідей стосувалося саме синдрому карпального каналу. Спочатку ми розберемо кілька загальних проблемних таких питань, які стосуються всіх периферичних нервів, а потім вже зупинимося саме на діагностиці синдрому карпального каналу. Зараз я спробую підключити презентацію. І так, складності електроміографічної діагностики уражень нервів верхньої кінцівки. Основними такими підводними каменями і фізіологічними змінами залишається це значний артефакт стимулу при запису електроміографічних потенціалів, також підвищений шум електродів, субмаксимальна стимуляція, от як ви можете бачити на цьому слайді, не зовсім зразу достатня сила імпульсу дає нам такі відповіді більш зниженої амплітуди і більш довгої тривалості. І коли вже навіть 19 мА ми додаємо силу струму, ми бачимо нормальну відповідь з нормальною латентністю і з нормальною швидкістю проведення збудження. Тобто субмаксимальна стимуляція може приводити до неправильної інтерпретації отриманих даних. Також може бути підводним каменем це реєстрація потенціалу від віддалених м'язів, а також і від близько розташованих м'язів. Якщо ми сьогодні розмовляємо про синдром карпального каналу, це м'язи кісті, які при використанні поверхневих електродів також можуть бути неточні дані за об'ємного поширення потенціалу на сусідні м'язи, які близько розташовані. Також може давати неправильну інтерпретацію, неправильне розміщення референтного електроду. І це приводить до хибної відповіді. Інші помилки можуть бути пов'язані з фізіологічними змінами, такими як вплив температури, зниження температури менше 33-32 градусів веде до збільшення швидкості проведення збудження по нервах і підвищення амплітуди сенсорної і моторної відповіді.
Тому контроль температури дуже важливий. Зараз, наприклад, зима, то точно треба контролювати температуру. Іноді приходиться зігрівати кінцівку, тазіку з водою чи якомусь калорифері направляти на пацієнта і якийсь час витрачати на те, щоб зігріти кінцівку. Також вік впливає на зміну показників. З підвищенням, збільшенням віку до 65 років, після 65 років ми можемо бачити трошки сповільнення швидкості проведення збудження по нервах. Також після 65 років може бути зниження сенсорних потенціалів дії. Довжина досліджуваного нерва впливає також на показники швидкості проведення збудження, тому що різке дистальне звуження аксонів, наприклад, на нижніх кінцівках і поступове зменшення діаметрів аксонів, більш короткі міжвузлові відстані, можуть бути причиною, ну не причиною, скажімо, фізіологічно, ми бачимо більш сповільнене проведення в нижніх кінцівках. Крім того, що взагалі температура нижніх кінцівок завжди трошки нижча, ніж в руках. І також з аналогічних причин нервові імпульси поширюються більш швидше в проксимальних сегментах нервах, ніж в дистальних. Також можуть бути аномальні інервації, також може бути темпоральна дисперсія, яка теж вести до неправильної інтерпретації отриманих даних. Основними технічними помилками це є неправильне визначення відстані і вимірювання латентності і амплітуд записаних відповідей. Тобто завжди треба звертати увагу на розстановку маркерів. Іноді не завжди система видає правильне їх розміщення. І тому треба це коректувати під час дослідження. Можуть відрізнятися амплітуди моторних відповідей, відображаючи зміщення місця відведення. І також самі по собі підходи до проведення обстеження іноді відрізняються у різних лікарів, і тобто відтворюваність цих досліджень може теж відрізнятися, тому іноді важливо, щоб один і той же пацієнт приходив до одного лікаря, щоб можна було контролювати динаміку цих отриманих даних. Самою розповсюдженою аномалією, яка зустрічається в нервах верхніх кінцівок, це є анастомоз Мартина Грубера. Це може впливати теж на інтерпретацію електродіагностичних досліджень. Ця аномалія зустрічається приблизно у 15-20% населення, іноді є двобічною, і залишаються частіше тільки моторні відповіді, моторні волокна, і тому це впливає саме на моторні відповіді. Ми можемо спостерігати при стимуляції серединного нерва більш значну амплітуду відповіді при проксимальній стимуляції, ніж дистальній точці, і при стимуляції ліктьового нерва, бо це анастомоз між серединним і ліктьовим нервом. При стимуляції ліктьового нерва, навпаки, амплітуда буде нижче в проксимальній точці, ніж в дистальній. І критичним значенням є 1-2 рази. І ще одною такою проблемою це при демілінізуючому ураженні є визначення блоку провідності. Ми знаємо, що коли відбувається вогнищева травма мієліну, то змінюється провідність вздовж уражених нервних волокон. Це може призвести до повільнення проведення та його блокування. І причина в тому, що переривається передача потенціалу дії через ділянку ураження. Це є електрофізіологічним корелятом нейропраксії і зазвичай виникає через втрату більш ніж одного сегменту мієліну. І також стимуляція
в різних точках, дистальніше, проксимальніше місце ураження може локалізувати такий блок проведення. І у здорових людей треба пам'ятати, що взагалі амплітуда і площа М-відповідей не збільшуються більш ніж на 20%, і тривалість цієї відповіді не збільшується ніж на 15%. Я вже сказала, що стимуляція в різних точках може локалізувати цей блок проведення, а фактично збереження залишається нормальною швидкість проведення збудження вище і нижче рівня ураження. Тут схематично представлена модель, де ви бачите, що блок проведення, якщо ми бачимо, то проксимальна М-відповідь, вона нижче за амплітудою і за площею. Не тільки за амплітудою, а площа її теж повинна знижуватися. При абнормальній темпоральній дисперсії іноді це може привести до хибної думки про блок проведення, але це буде саме абнормальною темпоральною дисперсією, бо, як ми знаємо, при демілінізуючій нейропатії є різниця між латентністю, між швидко і повільно провідними волокнами. Вона, ця різниця, збільшується при демілінізації і виникає саме хибне враження про блок моторного проведення. Це в меншій мірі стосується сенсорних волокон, бо там знижується, як правило, тільки амплітуда, а саме на площу і на площу цієї відповіді це не впливає. І зараз перейдемо вже до такої більш загальної класифікації всіх нейропатій. Вона мені дуже подобається. Це класифікація 13-го року Кімури. Вона відображає, в принципі, всі нейропатії, з якими до нас направляють пацієнтів. А як ви знаєте, що найбільша частота направлень на дослідження саме електроміографії, це саме при підозрі на якісь нейропатичні процеси, саме чи мононейропатії, чи полінейропатії, чи якісь інші, наприклад, множинні мононейропатії. І серед основних таких груп ми можемо бачити, що саме, наприклад, гострі нейропатії – це синдром Гієна-Баре, до аутоімунних відноситься. Підгострі варіанти – це серед полінейропатії, хронічні запальні демілінізуючі полінейропатії. Також можуть бути хронічні полінейропатії – це Шаркома-Рітута. І тут треба виділити окремим класом мононейропатії, які найбільш часто зустрічаються. Серед них більше всього уражуються, направляються на дослідження з підозрою на синдром карпального каналу, там до ураження серединного нерва. До 40% пацієнтів ми таких бачимо. Також зустрічаються пацієнти часто з ураженням ліктьового, променевого нервів. Полінейропатії, на відміну від мононейропатії, мають більш дифузне ураження. І при полінейропатії спостерігається, як правило, це симетричне ураження нервів. При полінейропатіях також вони залежать від довжини нервів, тобто проявляються на більш довгих нервах, залучаються нерви ніг в першу чергу, тобто чим довший нерв, тим більше він уражений. І ще одна категорія нейропатії, менш така розповсюджена, це саме множинні полінейропатії, множинні мононейропатії, коли залишається один нерв, але кілька з них, і, як правило, процес розвивається поступово. Один нерв спочатку залучається, а потім інший приєднується. Також вони діляться на дві групи, на демілінізуючі
наприклад, мономоторна нейропатія з блоками проведення, чи спадкова нейропатія з схильністю до паралічів від здавлення. Це все важливо для диференціації від хвороби мотонейрона. Також розрізняю таксональні мононейропатії, васкуліти, узловий періартрит, наприклад. При множинних мононейропатіях ураження більш локальне, стосується якогось конкретного нерва. І при мононейропатіях, на відміну від полінейропатії, спостерігається дифузне ураження нерва, яке часто саме більш дистально спостерігається. І, виходячи з вищесказаного, мають місце різні підходи для електрофізіологічних досліджень, тобто для мононейропатії, множинних мононейропатій використовуються методики коротких сегментів, а для полінейропатії використовується стимуляція саме на довгих відстанях, більше застосовуються методи там дослідження F-волни, H-рефлексу. І існують принципи, які ми дотримуємось рутинно. А зараз розберемо трошки мононейропатії і саме, що стосується серединного нерва. При мононейропатіях нам потрібно, як діагностам, визначити ступень травми, яка буде потім визначати прогноз. Тобто, якщо це демілінізуюче ураження, ми будемо знати, якщо ми, наприклад, зареєстрували блок провідності, то ми можемо очікувати відновлення через 1-3 місяці, скажімо. Якщо це аксональне ураження, то спостерігати гарний прогноз буде більш складно. Найбільш корисними є, як я сказала, дослідження більш короткими сегментами нервів, і електроміографія може допомогти визначити ступінь травми і прогноз відновлення функції. Що стосується загалом мононейропатії верхньої кінцівки, то при загальному такому трошки класифікації ми частіше всього зустрічаємо нейропатію серединного, ліктьового нерву, променевого нерву. А саме при серединному нерву це буде синдром круглого пронатора, може залучатися передній міжкістковий нерв, а також на дистальному рівні це синдром карпального канала. Якщо ми говоримо про ліктьовий нерв, то це може бути ураження в лікті, може бути кубітальний тунель, а також канал Гійона. При ураженні променевого нерва ми завжди пам'ятаємо, що він може бути уражений біля пахвової западини, спіральній борозні, що частіше всього зустрічається, а також може бути залучений задній міжкістковий нерв. Все це дуже важливо для того, щоб встановити рівень ураження. І перейдемо до мононейропатії серединного нерву, до саме синдрому карпального каналу. Найбільшу роль грають електроміографічні методи, які дозволяють підтвердити вогнищеве уповільнення або блок провідності через зап'ясний тунель. Також роль електроміографії полягає в тому, щоб виключити мононейропатію серединного нерву в області ліктя, виключити інші рівні, такі як плексопатія чи брахіоплексопатія, також виключити радикулопатію C6-C7 і також виявити чи підтвердити наявність полінейропатії. Які є специфічні діагностичні техніки? Загалом це є рутинне дослідження дистального, моторного та сенсорного проведення по серединному нерву. Також використовуються порівняльні методики для дослідження сенсорних і моторних волокон і дослідження провідності короткими сегментами – це сенсорний, моторний і інчин. І опціонально використовується гулкова електроміографія. Які базові діагностичні принципи?
Це саме сповільнення провідності по сенсорним волокнам завжди передує змінам з моторними волокнами. Амплітуди сенсорних відповідей знижуються з подальшою прогресуванням нейропатії. І в більш таких більш запущених хронічних випадках амплітуда моторних відповідей знижується. І це корелює із слабкістю, і також з поганим прогнозом відновлення функції, і тому іноді потребує більш агресивного хірургічного лікування. Ну і завжди треба пам'ятати, що іноді може бути радикулопатія, яка маскуватиме синдром карпального каналу. І зараз трошки подробніше, детально проговоримо ті методи, які взагалі рекомендовані от таким самим стандартом діагностики, предложене Американською асоціацією електродіагностичної медицини, які всі в своїх лабораторіях, якщо я то в принципі вони визначені і затверджені ці протоколи, і ми в своїй практиці теж рекомендуємо спиратися саме на ці протоколи. І вони включають от серед рутинних, ще раз повторимось трохи, для чого? Для того, щоб ми всі з вами якось в одному ключі використовували ці методи. Тобто ми, коли зустрічалися на школах нейрофізіологічних, ми з вами старалися притримуватись яких стандартів, але, на жаль, на сьогодні ми бачимо, що не всі ці стандарти використовують, і тому, щоб прийти до якогось загального такого бачення проблеми, ми от якраз ще раз наголошуємо, що треба це використовувати. І ще раз, от рутинні діагностичні дослідження. Це швидкість розповсюдження збудження моторно-серединного нерва при стимуляції в зап'ясті та на лікті і регістрації з абдуктор поліцис бревіс. Це швидкість розповсюдження збудження моторно-ліктьового нерва при стимуляції в зап'ясті та лікті і регістрації з абдуктор дігіті квінті. Швидкість розповсюдження збудження сенсорно-серединного нерва антидромна чи ортодромна, і також дослідження ліктьового нерва сенсорної провідності. Тобто нічого складного, моторні відповіді сабдуктор поліцис бревіс, сабдуктор дігіті квінті, і сенсорні обов'язково повинні теж долучатися до цієї діагностики. Чутливість рутинних діагностичних тестів, як бачите, загалом дуже висока, то при помірному і важкому синдромі карпального каналу чутливість наближається до 100%. При легкому синдромі карпального каналу чутливість приблизно 64-70%. І для підвищення чутливості у легких випадках показано додаткове тестування. Тобто при помірному і важкому синдромі карпального каналу вистачає досить простих методів, просто рутинне дослідження дистальних сенсорних і моторних відповідей. Які ще тести запропоновані для підвищення чутливості діагностичних методик? І от я ще раз красним тут виділила, що це саме в легких випадках використовується, коли пацієнт скаржиться, в нього є затерпання якесь, але в принципі за рутинними методами у нас сумнівні дані. То ми вже використовуємо такі порівняльні методики, ми ж між серединним та променевим нервом сенсорні відповіді з великого пальця. Між серединним та ліктьовим нервом запропоновано кілька методик, де це такі як латентність пікова з долоні до зап'ястя з великого з середини ладоні. Це серединний ліктьовий нерв, дистальна моторна латентність. Ми потім там трошки пізніше розберемо більш детально. І серединний та ліктьовий нерв четвертого пальця за однаковою дистанцією вимірюємо і пишемо сенсорні відповіді.
На сьогодні дуже розповсюджене використання сенсорного комбінованого індексу, це техніка Робінзона. В наших апаратах, українських і російських, наскільки я знаю, не застосовуються ці методики, але в принципі цей індекс є навіть в стандартному протоколі дослідження на цей синдром, наприклад, в Ніколеті, я точно знаю, що там це реалізовано. Но це можна і використовувати, в принципі, в будь-якому апараті, який у вас є. І ще із додаткових методів для підвищення чутливості застосовується руховий та сенсорний інчин з інтервалом 1 см на лодоні, на зап'ясті, ну, рівень зап'ясного каналу. Тут приведена чутливість, специфічність, точність і надійність цих всіх тестів. Як ви бачите, комбінований сенсорний індекс, якщо він 0,9, то це вже буде в бік саме синдрому карпального каналу, ураження серединного нерва на рівні зап'ясного каналу. Але кожен з цих тестів також має свою специфічність, чутливість, тобто їх можна використовувати не загалом для того, щоб визначити комбінований сенсорний індекс. Якщо всі три теста, то це буде більша чутливість. Ну, якщо ви якийсь з них один використовуєте, то теж можете, специфічні вони досить, специфічні і точні, точність підвищують вашої діагностики. Що ще, на чому треба зупинитися, це дослідження за допомогою гулкової електроміографії, потрібно воно чи ні. Але якщо ви зразу бачите і, в принципі, рутинними тестами можете встановити електрофізіологічний діагноз, то, в принципі, вам не потрібно використовувати гулкову електроміографію. Вона нам потрібна для того, щоб виключити шийну радикулопатію. І іноді ми дивимося абдуктор поліцис бревіс, і якщо в ньому є зміни, то для виключення нейропатії серединного нерва на проксимальному рівні потрібно ще дослідити хоча б два проксимальних м'яза, які нервуються серединним нервом, і щонайменше два інших м'язи, які не нервуються серединним нервом, а належать до інервації нижнього стовбуру плечового сплетення для виключення плексопатії, полінейропатії або радикулопатії C8T1. Загалом, які є електронейроміографічні принципи та практичні підходи? Ми всі з вами їми користуємося, я не буду детально на них зупинятися, але саме основне при дослідженнях нейропатії – це збір анамнезу і неврологічне стеження перед діагностикою. Але я б сказала, що на першому місці це збір анамнезу, бо навіть те, що стосується карпального каналу, ми зустрічаємося з пацієнтами, які потребують іноді більш детального розпросу, бо клініка дуже відрізняється від пацієнта до пацієнта. Іноді на якісь деталі не звертають увагу. І взагалі, що стосується діагностики нейропатії, то за рекомендаціями потрібно іноді перед тим, як приступати до електрофізіологічного і навіть неврологічного дослідження, ще раз перепитати і переспросити пацієнта для того, щоб вже спрямувати саме що, і для того, щоб вже сформулювати свій алгоритм подальшої діагностики і вже чи виключати, чи підтверджувати нейропатію. Із таких важливих ще принципів є візуальний контроль за скороченням м'яза, який саме ви досліджуєте. Те, що стосується серединного нерва, це абдуктор поліцис бревіс. І якщо ви бачите, що дуже знижена амплітуда відповіді, і чи ви не можете зареєструвати відповідь, то це одне. А якщо навпаки немає м'яза, ви
реєструєте гарну відповідь, то ви повинні подивитися, який саме м'яз скорочується, чи який рух відтворюється, чи це абдукція, чи це абдукція, чи абдукція, абдуктор – це вже ліктьовий нерв за це відповідає. Тому це дуже важливо провести саме візуальний контроль. І також треба переконатися, де ви підозрюєте місце ураження, і тому стимулювати дистальніше місце ураження. Якщо це стосується серединного нерву карпального каналу, то іноді потрібно провести стимуляцію на долоні, а не вище, бо вище ви вже не зможете підтвердити блок провідності на цьому рівні. І переходимо до клінічних наших випадків. Вони, в принципі, дуже типові, але іноді потребують більш ретельної уваги. Пацієнтка, яка була у нас буквально пару днів тому, 57 років, прийшла із скаргами на відчуття скутості, набряклості в кістях, затерпання перших трьох пальців на правій руці і на другому та третьому пальцях лівої кісті. Також вона скаржилася на болі в шиї, періодично в ліктьовому суглобі та передпліччі. Скарги її турбують вже півроку. Також вона хворіє на гіпотиреоз, хоча останні аналізи в неї були зовсім в нормі. Але от якщо придивитися, тут в неї я круглим трошки відмітила, воно дуже було наглядно, якась припухлість така в ділянці променезап'ясних суглобів, трошки вище. І взагалі вона не могла гарно зігнути ці пальці. Діагноз направлення був радикуломіелопатія C7, C8, диференціювати з двобічною нейропатією серединних нервів. Вона була направлена з інституту кардіології, теж лікар навіть передзвонила і перепрошувала, щоб детально її подивитися, бо не зовсім понятна була клінічна картина. Ну, завжди починаємо з стандартних рутинних досліджень, тобто записуємо моторні відповіді з абдуктор поліцис бревіс. Нагадую, що вимірювання відстані до електроду потрібно не по прямій, а по такій по ходу нерва, тобто трошки зі згибом. І от ми зразу бачимо, що стандартний такий приклад, що латентність дистальна дуже подовжена, навіть 12,1 мілісекунда. Це дуже багато, а нормі до 4 мілісекунд, так? І резидуальна латентність склала 10,5 мілісекунд. Потім ми робимо іншу сторону, там теж є несповільнення провідності. Дистальна латентність складає 11,1 мілісекунду. Для порівняння завжди робимо ліктьовий нерв. Ну, з правами теж це робила, це я просто для візуального наглядного прикладу вам показую. Дистальна латенція тут вже 3,1 мілісекунда, тобто велика різниця. Це вже кидається в очі. Проведено є сенсорне тестування. Тут ми бачимо теж дуже знижену швидкість проведення збудження 17,7 метрів за секунду. З іншого боку 19,7. В порівнянні з ліктьовим і променевим нервом там ми не бачимо ніяких змін. І ми можемо сказати, що це ознаки вираженого локального ураження сенсорних та моторних волокон серединних нервів на рівні карпального каналу, демілінізуючого характеру, переважно справа. І які є критерії діагностики? Це підвищення латентності дистальної більше 4 мілісекунд і також зниження швидкості сенсорної на рівні карпального каналу та кісті менше ніж 50 метрів за секунду порівняно з ліктьовим на тій же кінцівці. Ще один клінічний випадок. Пацієнтка 50 років. Відчуття мурах по тілу, відчуття холоду, погіршення протягом 2 місяців. Під спостереженням невролога була. Станом після комбінованого лікування тимоми у 2018 році. Діагноз неї
міастенія на замісній терапії. Із неврологічного статусу сухожилкові рефлекси декстра-мно-сіністра, пожвавлення, гіпестезія дистальних відділів верхніх кінцівок, зниження вібраційної чутливості, верхні кінцівки 7 секунд, ніжні кінцівки 5 секунд, позі Румберга похитування і направлена з діагнозом полінейропатія під питанням. Починаємо свій стандартний протокол, тобто дивимося дистальну моторну провідність і провідність по серединному нерву. Бачимо, що в неї 4,1 мілісекунда дистальна латентність, тобто можна вже сказати, що це вже не норма, і зниження амплітуд моторних відповідей. Тому розширяємо трохи свою діагностику і починаємо стимулювати в дистальній, в медіопальмарній точці на ладоні. Медіопальмарна точка для серединного нерва, мінус направлений в сторону відвідного електрода. Тут розташований стимулятор, там будуть інші трошки картинки можна буде побачити. І тут же ми точно можемо діагностувати, що є блок провідності на цьому рівні, бо інші відповіді якраз, вони дуже знижені порівняно з дистальною в медіопальмарній точці. І бачимо, що провідність на цьому рівні у нас 26 метрів за секунду. І це значно менше. Тобто ми можемо сказати, що є ознаки локального ураження сенсорних і моторних волокон. Ну, то там було і з іншого боку теж зниження на рівні карпального каналу демілінізуючого характеру, вираженого справа. Але як пацієнтка до нас направлена ще з іншими діагнозами, ми розширили протокол дослідження і визначали їй, є чи нема порушення нервово-м'язової передачі. На момент обстеження його не було. І також ми виявили супутні незначні прояви зниження функції моторних волокон великогомілкових нервів по полінейневритичному типу демілінізуючого характеру. Тобто у нас була трошки підвищення латентність по F-хвилі і також, от що на себе звертало увагу у цій пацієнтки, тобто дуже знижена збудливість моторних волокон всіх досліджуваних нервів. Тобто навіть без якогось візуального набряку була дуже велика сила струму, щоб зареєструвати ці моторні відповіді. Навіть на 100 ми могли тільки отримати якусь на 100 міліамперах, на 0,2 чи 0,3 чи 0,5 мілісекунд отримували відповіді. Хоча сенсорні волокна записувались не на такі відповіді, ну, як і загалом, скажімо, там 12 міліампер, ну, може до 20 доходило, але моторні волокна, щоб визвати, треба було давати більшу силу струму. Інший клінічний випадок. Пацієнтка 63 років скаржилася. Взагалі була цікава пацієнтка, тому що вона якось не пред'являла скарг, які були притаманні синдрому карпального каналу, але скаржилася на біль в правій руці, періодичне аніміння кісті, нічних просинань в неї не було. І ці скарги в неї вже біля 20 років, списувала їх, як завжди, на остеохондроз, проходила курсами масаж, навіть було покращення. І 2 роки тому назад, після стресу, прояви посилилися, і 2 місяці тому, після прийому тяжкого, помітила незручність в кісті. Але саме лікар звернула, що в неї є атрофія м'язів. І направлена була з діагнозом шийної мієлопатії. Цікаво було те, що ми в неї от з правої руки теж в 3 точках зареєстрували теж відповіді, які не дуже були. Ну, скажімо, латентність дистальна в неї була не підвищена. З правої руки, там, де в неї було саме відсутність
взагалі моторної відповіді. Тобто ми бачимо такі відповіді, які ще й поліфазні за формою. І це дійсно нас трошки насторожувало. Потім ми подивились ліву руку, тут був чітко синдром карпального каналу, да? Тобто моторна відповідь була подовженої латентності в стандартній точці, в медіопальмарній точці була зовсім нормальна. Як ви бачите, ліва сторона тут була подовжена теж латентність і знижена амплітуда сенсорної відповіді, а з правої сторони ми взагалі не записали сенсорної відповіді. Тобто, скоріше всього, ці відповіді були не з серединного нерва і не з того м'яза, який ми досліджували, а скоріше всього залучалися інші близько розташовані м'язи при сильному подразненні. Нам дали на апробацію прилад, який ми змогли використати для дослідження ультразвуковою діагностикою. Була підвищення площадь поперечного січення нерва серединного, більше справа. І в даному випадку ми підтвердили локальне ураження сенсорних і моторних волокон серединних нервів на рівні карпального каналу, переважно справа. Що можна сказати в такому ще випадку додати до нашої діагностики? До нашої діагностики можна додати ще, якщо немає відповіді, реєстрації цих же моторних відповідей, але з червоподібного м'яза для серединного нерва і з міжкісткового м'яза для ліктьового нерва. І це є корисним тестом, особливо при відсутності відповіді «Subductor pollicis brevis». Ми в своїй практиці це використовуємо. Можемо сказати, що це може бути більш рутинним тестом замість навіть дослідження «Abductor pollicis brevis». Як це проходить, я вам зараз покажу на картинках. От тут гарно показано міжкістьовий м'яз і червоподібний м'яз. Тобто червоподібний м'яз інервується серединним нервом, міжкістковий м'яз – ліктьовим нервом. І при розміщенні електрода в стандартній точці ми можемо відміряти 10 см. От тут стимуляція серединного, 10 см трошки вище стимуляція ліктьового нерва. І різниця дистальної латентності між цими м'язами не повинна перевищувати 0,5 мілісекунд в нормі. Ще для діагностики і підтвердження при відсутності відповіді «Subductor pollicis brevis» іноді використовується дослідження переднього міжкісткового нерва, і саме «Flexor pollicis longus» розміщуються електроди і стимулюються стандартній точці серединний нерв. І якщо тут немає ніяких змін, все ж таки підтверджується синдром карпального каналу. Ще один приклад. Пацієнтка 57 років, пенсіонерка. Раніше була спортсменкою, займалась конним спортом. Скарги півроку на оніміння трьох пальців, нічні просинання, струшування рук. Більше турбує права рука. І проходила електроміографічне обстеження, їй виключили синдром карпального каналу, але все одно доктор направила ще раз перепровірити на підозру синдром карпального каналу з обох сторін. Вона прийшла також інше обстеження, не було там нічого такого визначального. Тут тільки я надала знімки з іншого центру. Ну, скажу зразу, що амплітуда, морфологія, форма цих відповідей змінена. Тобто можна сказати, що на 64 мА був дуже велика сила струму і, скоріше за все, стимулювали більш м'язи, які близько розташовані. Тобто і при такому дослідженні не було порушення провідності. Це трохи збило з толку. І що саме і сприяло такому нашому, скажімо, подробному
зараз висвітлення саме синдрому карпального каналу, що в центрі, в якому проводилась діагностика, не було навіть проведено обстеження сенсорних волокон, тільки моторні, і от зразу написано, що немає провідних, що порушень провідності не виявлено. Ну, ми зразу перепровірили, от скажімо, на 13 міліамперах ми зареєстрували прекрасну відповідь в стандартній точці, латентність 4,8 мілісекунд, підвищення резидуальної латентності. Провели ще одну методику для того, щоб, ну, тут я її більше представила, бо це якраз було за останній тиждень, то ми на цьому пацієнті на цій ще зробили от відповідь про те, що я говорила. Моторна відповідь із серединного і локтівого нерва, 10 см відстань. І от ви бачите, що в порівнянні серединний і локтьовий нерв, тут латентність значно підвищена. І відповідно ознаки локального ураження сенсорних і моторних волокон правого серединного нерва на рівні карпального каналу демінізуючого характеру. Але пацієнтка скаржила, що і друга рука якось теж її турбує. І ми також детально досліджували ліву руку. Там було менше скарг, але все ж таки були. Як ви можете бачити, латентність при цій методиці не була змінена. А при стандартній методиці в лівій руці взагалі змін не було, латентність була менше 4 мілісекунд. Тому ми вже для підвищення чутливості наших методик використовували ще от такі порівняльні методики. Сенсорний потенціал нормальний, як ви бачите. Тоді ми робили ще порівняльну методику 8 см. Скажу, що вона у нас дуже прижилася в лабораторії. Вона дуже, от, скажімо, Ніколаєв, який працює в Володимирі, він пропонує навіть цю методику при підозрі карпального каналу першою проводити навіть до стандартних рутинних обстежень. І зразу, скажімо, вже буде якась спрямованість далі, чи це полінейропатія, якщо є підвищення латентності ліктьового і серединного нерва, чи все ж таки в пользу синдрому карпального каналу і ураження серединного нерва. Ну от методика проводиться як? Тобто ви ставите електроди, це ортодромна стимуляція, в медіопальмарній точці серединного нерва ви ставите стимулятор, відмірюєте 8 см, і ставити на зону серединного нерву активний електрод і референтний електрод. І при стимуляції реєструється така гарна відповідь з серединного нерва. Потім точно також в медіопальмарній точці для ліктьового нерва стимуляція проводиться і запис з ліктьового нерва. Ортодромна стимуляція. І тут ви бачите, що в принципі 3 мілісекунди різниця, тобто це норма, а патологія це більше 0,4 мілісекунди. Тобто можна сказати, що у даної пацієнтки немає змін в дистальному відділі серединного, при проведенні через карпальний тунель по серединному нерву. Але потім при детальному розпросі можна було виявити, що вона сказала, так, ліва болить, але ліва не там болить, ліва болить у плечі, у шиї, тобто, ну, треба завжди ще раз, може навіть і третій раз, і четвертий раз переспрашувати, перепитувати своїх пацієнтів. І що звертає на себе увагу при синдромі карпального каналу, у більшості є основні такі скарги, як нічні просипання, просинання, струшування рук, а у інших пацієнтів при хронічному перебігу процесу зовсім інші скарги. Тобто вже і не німіє нічого, але порушується мілка моторика рук і зовсім можуть бути в підозрі інші діагнози, чим синдром карпального каналу. На даному слайді я зібрала всі методики, які вважаються найбільш чутливими діагностичними тестами при синдромі карпального каналу. Ще раз, от методика 8 см, серединний ліктьовий, методика 14 см, це
теж серединний ліктьовий нерв. Методика моторних відповідей – це 10 см з інтеросеус і люмбрікаїдеус. І методика 10 см з великого пальця, серединний нерв і променевий нерв. Вони є такі найбільш чутливі. І на кінець, на останок, тут представлена на слайді рекомендації, які стосуються синдрому карпального каналу Американської асоціації електродіагностичної медицини. Вони починаються з стандарту діагностики сенсорного проведення по серединному нерву. Я виділила тут дистанцію 14, щоб вже дві хоча б не запам'ятати, для того, щоб у всіх у нас була єдина якась система, і всі ми дійсно звертали увагу на стандарти. А стандарти все включають обов'язкове вимірювання правильної дистанції. Від того залежить норма. Тобто, якщо ви хочете користуватися сучасними діагностичними методами, треба завжди притримуватись стандартів. Тобто це перше дистальне сенсорне проведення, дистанція по серединному нерву 14 см з указательного пальця. Зміни. Якщо є зміни, то тоді проводиться порівняння з дистальним сенсорним проведенням іншого сусіднього сенсорного нерва в ураженій кінцівці. Ну, скоріше всього, це ліктьовий, як на практиці у нас. І якщо все ж таки по серединному нерву при сенсорному провіденні, при дослідженні сенсорного проведення у нас норма, то ми тоді вибираємо одну з наступних порівняльних методик, яка включається в стандарт діагностики. Це обов'язково серединний ліктьовий нерв 8 см, цілий серединний ліктьовий нерв на четвертий палець, і чи це сенсорне чи змішане проведення по серединному нерву. Також рекомендовано це моторна провідність по серединному нерву з включенням виміру дистальної латенції і вибіркова додаткові швидкості розповсюдження збудження по іншим нервам, а також може бути опціонально голкова електроміографія, яка включає м'язи, які нервують спинномозговими корінцями, це 3T1, включаючи м'язи тенору, які нервуються серединним нервом, для діагностики шийної радикулопатії. Це останній слайд проведення в динаміці обстеження. Пацієнт був прооперований, як ні странно, в Німеччині. Такий от в нього розріз. Ну і залишається блок провідності. Тут саме як моє моторне проведення з медіопальмарній точці проведено. Ну і дякую за увагу. І гадаю, що зараз ми вже перейдемо до запитань. Так, меня слышно? Теперь мы... А эхо есть? Нормально? Отлично. Так, теперь мы включим все микрофоны, и если есть какие-то вопросы, вы можете задать их. Секундочку. Микрофоны включены. Если у кого-то есть вопросы,
Добрий вечір, я всіх ще раз вітаю. Хочу сказати там пару слів, що дійсно дуже задоволена всіх бачити, знайомі обличчя. І хочу зразу вибачитися за свої русизми, тут мені написали, дякую. Виправимо. Я хочу сказати велике дякую компанії «Спектромед», яка допомогла організувати цей наш вебінар. Нам допомогли. Тут я вже бачу норма резидуальної латенції, ну, взагалі для серединного нерва, як і для ліктьового, скажімо, 1,65 мілісекунд. Я вам скажу, що в апараті, який ми використовуємо, в принципі, там навіть є норма тої резидуальної латенції для кожного нерва. Я правда, не знаю, чи чуєте ви мене, чи ні. Ви мене чуєте, чи ні? Не знаю. Так, все слышно. Все слышно. Думаю, що я відповіла. 1,75 мілісекунд. Це те, що я бачу в чаті. І ще хочу сказати, що дякую всім, хто приєднався до нашого вебінару, тобто потратили свій час. Дуже дякую. Альбіна Ігорівна. Питання? Да-да-да. Такой вопрос. Запись же будет выложена доступна на канале Общества нейрофизиологов. Будь ласка, если вы считаете, что нужно, будь ласка. Ага, хорошо. Ирина, здравствуйте. Здравствуйте. Котик Наталья, Сумы. Скажите, пожалуйста, а может ли при синдроме карпального канала быть отдельно поражение моторных или сенсорных волокон? Или тех, или других? Ну, взагалі-то може бути. От зовсім недавно була взагалі конференція в Санкт-Петербургу, і велика вибірка була у Ніколаєва. Він представляв свої кейси, і він сказав, що десь до 5% випадків може бути ураженим тільки моторні волокна. Але я вам скажу із своєї практики, ну, завжди страждають сенсорні, це в більшості випадків. Тобто треба очікувати все одно те, що зустрічається найбільше. Це, ну, мені здається, що сенсорні волокна більш чутливі до цієї, до поразки. А, то есть, а если регистрируется вот по изменению по моторным волоканам, а по сенсорным нет, то это какая-то диагностическая ошибка получается, да, идет? Ну, треба перепровірити. Я би надала тоді, може, порівняльні методики, щоб подивитися, є якісь все ж таки відмінності між ліктьовим та серединним нервом, між серединним та променевим нервом, тобто, щоб впевнитися, що це не технічна якась похибка. Бо похибки бувають у всіх, іноді ми теж стикаємося з тим, що навіть у таких простих, казалось би, випадках реєструємо якісь відповіді, а потім перепровіряємо себе, і там їх не могло бути, скажімо так. Но при синдромі карпального каналу все ж таки страждають в першу чергу сенсорні волокна. Дякую. А можна ще одне питання? Як диференціювати з радікулопатією? Ну, я б сказала так, що якщо до вас прийшов пацієнт, то, по-перше, все ж таки треба виключити синдром карпального каналу і виключити всі тунельні синдроми, які можуть бути, в принципі, якщо це зона інервації, яка, ну, там, якщо це 8Т1, то це тунельні синдроми, скажімо, ліктьового нерва, якщо це С6, С7, то зона інервації, скажімо, серединного нерва. А потім вже переходити на диференціальну діагностику з радикулопатією. Тобто, якщо ви виключили тунельний синдром, то тоді другий етап – це вже радикулопатія. Там вже ви можете додати, як вже казали, іголкову електроміографію. Но для того, щоб взагалі по стандартам, скажімо, підтвердити радикулопатію, то це треба провести дослідження гулковим електродом 6 м'язів на кінцівці, скажімо, і ще й паравертебральні м'язи. Ну, не завжди це треба робити. Ви виходите в першу чергу із того, що ви отримуєте на стимуляційній електроміографії. Якщо у вас є затерпання в пальцях,
першому, третьому, і ви подивились сенсорні відповіді, і вони зовсім нормальні, то ви можете гіпотетично підозрювати, що це радикулопатія, скажімо, якщо є клінічні ознаки. І тоді вже переходите, скажімо, до диференціації між радикулопатією. Але якщо вам вистачить стимуляційні, то я б на ній і залишила своє обстеження, скажімо так. Дякую. Ну, не знаю, відповіла я чи ні. Ну, може, якісь інші підходи. Я там бачу теж своїх колег, які є експертами теж в електроміографії. Ми взагалі якось підтримуємо таку ідею, що чим менше інвазивне обстеження, тим краще. Тобто ми переходимо до голкової міографії, навіть якщо є гіпотрофія м'язів, якщо ми вже не можемо справитися стимуляційно. Якщо в нас немає відповіді з абдуктор поліцис бревіс, то можна зробити все ж таки на більш, скажімо, чутливих м'язах, які збережені там між кістьовому і червоподібному, і обстежити серединний ліктьовий нерв, і теж впевнитися, є там синдром карпального каналу чи ні. А потім вже тоді думати, робити нам голкову електроміографію в даному випадку чи ні. Дуже дякую. Я не знаю, видите ви или нет. Є вопрос от Варвари Бірюк із чата. Ви посмотрите или мені прочитати? Ні, я бачу. Дякую за запитання. Вона пише: вітаю, чи є якесь універсальне джерело з нормами, чи вони обновлюються періодично і треба ловити нові норми фізіології. Норма за Ніколаєвим може бути одною, а за якимось європейським нейрофізіологом вона вже змінена. Взагалі-то норма – це наболівше питання, вона може у вас бути своя в лабораторії, якщо ви будете дивитися там, 20 хворих наберете, і у вас буде своя норма, яка відповідає дійсності на вашому приладі. Але якщо ви використовуєте норму, тут саме основне притримуватись всіх технічних умов, які є в цих нормах. Тобто ви не можете, скажімо, там брати норму одного якогось автора, а при тому використовувати дистанції, які вам, скажімо, більш удобні чи до яких ви звикли. Тобто ви тоді повинні перестроїтися під ту норму, вже все, і дистанції, скажімо, враховувати, і ці норми. Але якщо треба, ми зараз перейшли, якщо чесно, на Престона. Ми, якщо треба силку, то це, в принципі, істочник, який є такий в доступності, можна ці таблиці використовувати. Я можу сфотографувати їх там в чаті, виставити, щоб ними користувалися всі. Бо дуже дійсно треба звертати увагу на вимірювання відстани. Ага, ще одне питання. Єдине гірне пораження карпального каналу. Тунельні синдроми зустрічаються у дітей з болезнями накоплення, мукополісахаридоз. Технику проведения соблюсти сложно, так как маленькая ручка у ребенка. На что нужно обратить внимание у таких детей? Спасибо большое, дякую за запитання. В принципі, можу сказати, що у нас теж були такі діти. Ну, ви знаєте, іноді при мукополісахаридозі, на що ми звертали увагу, що треба великий стимул навіть дитині давати, щоб викликати цю відповідь. Але ви знаєте, все відносно. От у нас навіть була жіночка на тому тижні, це з кінним спортом. Дякую, що мені там зробили зауваження за русизм. Але в неї взагалі була дуже маленька ручка. 8 сантиметрів оця методика. В неї взагалі ці 8 сантиметрів, якась така, не знаю, антропометрична така виняткова притаманність. Тобто, в принципі, є і норми для дітей теж. Але, все порівняно, все одно ви вимірюєте з ліктьовим нервом. Ви все одно не можете провести тільки один. І якщо ви, наприклад, тут берете не 7 сантиметрів, а 5 сантиметрів, точно так же у вас буде менше і по ліктьовому нерву. І, ви вже візуально подивитесь, хоча б є там синдром той карпального каналу чи немає.
Ну, в принципі, у дітей це завжди іноді, ну, не завжди, але бувають такі проблеми. Хоча, в принципі, у нас таких проблем не виникає, ми користуємося єдиними нормами, і, в принципі, не дуже, я скажу, до 5 років там ще може бути якісь зміни, але, в принципі, з мукополісахаридозом до нас не направляли там до року пацієнтів, щоб перевірити синдром карпального каналу. Вже це були дітки якось більшого віку. Чому случаї з блоком проведення амплітуди в точці запастя ніже норми вважаєте тільки очаговою демілінізацією? Пораження аксона нет? Чому случаї? Зараз ще раз перечитаю. Не можу так сказати, не можу так відповісти, що ураження аксона ні, але ми для того і робимо цю медіопальмарну точку, щоб доказати, що там, підтвердити, що там є все ж таки цей блок проведення. Хоча, якщо ми не будемо стимулювати нижче ураження, ми не зможемо цей блок підтвердити. Це стосується, я вам скажу, і заднього міжкісткового нерва. Це дуже іноді в супінаторному каналі. Якщо ми теж не простимулюємо нижче ураження, а тільки в проксимальній точці, яка, скажімо, вище, там, чим ліктьовий згін на 5 см, то ми теж не зможемо отримати блок проведення по променевому нерву. Тобто завжди треба все ж таки треба стимулювати нижче ураження. Якщо ми підозрюємо, що це синдром карпального каналу, то щоб доказати той блок проведення, треба користуватися такими методиками. Але іноді ви можете звернути увагу на дистальну латенцію, то в принципі, якщо вона подовжена, то ви теж можете сказати, що там є сповільнене проведення. Якщо я правильно зрозуміла питання. З якими цифрами латентності і сенсорної скорості по срединному нерву ви направляєте на операцію? Ну, ви знаєте, я вам скажу, що ми не орієнтуємося прямо тільки на наше проведення по електроміографії. В принципі, це залежить від пацієнта, бо від 11 до 34% випадків взагалі пацієнти не потребують ніякого серйозного втручання, допомагає консервативна терапія. І на сьогодні іноді блокада знімає, і пацієнта можна не зустріти найближче, там, скажімо, ну, півроку, а іноді 3 роки вони можуть не повертатися. То, ну, якщо там дійсно вже атрофія м'язів є, то тут вже такий варіант, коли треба відправляти. Але спочатку все одно, в першу чергу, це консервативне лікування. Сказати, що тільки по цифрах ми направляємо, у нас і наші нейрохірурги не стараються прямо зразу взяти, тобто вони починають з консервативного лікування. А взагалі рахується, що більше 4,5 мілісекунд, скажімо, якщо це Американська асоціація електродіагностичної медицини, подовження дистальної латенції, то все можна вже розглядати, скажімо, для оперативного втручання, до хірургічного втручання. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи є протипокази до проведення даної процедури? Дякую. Дякую за запитання. Ну, за 24 роки роботи, чесно кажучи, таких особливих протипоказів не було. Я не стикалася з такими випадками. Один раз була гемофілія, скажімо, у пацієнта. Ну, він, ми йому теж змогли навіть гулкову електроміографію провести по показаннях. Я вже не пам'ятаю, чи там полінейропатія була, чи щось. Ну, щось лікар хотів, щоб ми все ж таки провели це обстеження. Але для стимуляційної міографії можна сказати, що це тільки можуть бути якісь психічні розлади і
кардіостимулятор. Якщо стимулювати в точці ЕРБА, то можна на це звернути увагу, якщо це там, наприклад, декремент-тест, бо навіть при одиночній стимуляції, в принципі, таких чітких протипоказів немає. Загалом, до електроміографії протипоказами є тільки психічні якісь там розлади, ну, скажімо, в місті, там, де треба простимулювати чи вколоти голкою. А так, загалом, в принципі, протипоказів немає. Ну, і якщо там дитина маленька і батьки не зовсім вміняємі, то це, скоріше, протипокази. Хоча можна завжди домовитися з батьками і з дитиною. Дякую. Используете ли вы исследование медиапальмарной точки при исследовании сенсорных ответов? Так, мы використовуємо дослідження в медіапальмарній точці, ми стимулюємо серединний нерв і записуємо ортодромною методикою 8 см серединний нерв, тобто стимуляція в медіапальмарній точці і запис серединного нерва. І точно так же з ліктьового в медіапальмарній точці і запис ліктьового нерва, теж 8 см, це порівняльна методика. Вона нам, навіть я вам скажу, дуже подобається. Вона якось прижилася. Наприклад, Ніколаєв, він рекомендує взагалі починати обстеження синдрому при направленні пацієнта з підозрою на синдром карпального каналу саме з цієї методики. 8 см в медіапальмарній точці стимуляція сенсорних волокон ортодромно. Я вже не бачу питань. Може, хтось ще хоче прокоментувати загалом, щоб хотілося почути в наступних вебінарах, що взагалі є наболівшим таким. Бо, якщо чесно, в нас було два таких некласичних випадків з ураженням верхньої кінцівки, ми хотіли їх розібрати, але потім якось за останні тижні були направлення от синдромом карпального каналу, і ми зрозуміли, що, може, треба висвітлити такі, ну, скажімо, навіть і непрості питання, раз все ж таки залишаються не зовсім з'ясованими, навіть синдром карпального каналу. Будь ласка, підключайтесь, можна от якось включити мікрофон, якщо хоче хтось сказати, будь ласка. Може, хтось хоче сказати, які труднощі виникають при цих дослідженнях. Але от за останній тиждень я скажу, що серед оцих 4 чи 5 випадків, які ми виклали, ні у кого не повторювалися скарги. Тільки у одного пацієнта був типовий, оця пацієнтка, яка була спортсменка, якось типова клінічна картина. Але саме в неї вона прийшла в нашу лабораторію з дослідженням, там де все було в нормі. Тобто оце і спонукало нас саме на поглиблений такий аналіз, щоб всі користувалися якимись стандартами діагностиці. Можливо, по аналогії нижню кінцівку розберемо наступний раз. Я так теж гадаю. Ви знаєте, я вам скажу, от для мене, для діагностики, я взагалі люблю дуже синдром карпального каналу. Ну, якось більш-менш, ну, для мене там більш-менш зрозуміло. А от іноді з ліктьовим нервом ще виникає проблема, бо його якраз треба диференціювати в багатьох випадках, скажімо, там, із БАС, із радикулопатією, із мультифокальною моторною нейропатією, тобто, в принципі, можна так любий нерв розібрати. На нижніх кінцівках це завжди питанням залишається малогомілковий нерв, діагностика з радикулопатією L5, скажімо. Ну, взагалі, кожен нерв, іноді виникають питання, якщо це якийсь складний нерв, там, довгий грудний нерв. Теж. Так, зараз ще перечитаю тут. Полінейропатія на фоні чи після хіміотерапії? Чи є у вас досвід? Дякую за запитання. Ну, у нас який досвід? У нас досвід, що до нас направляють такі хворих. Полінейропатія носить аксональний характер. Взагалі, меншою мірою моторні волокни залучаються.
падають, в основному це сенсорні відповіді, тобто потенціали дії сенсорних волокон, особливо на ногах, вони завжди в першу чергу страждають. Ну, в принципі, навіть при виражених скаргах, от сенсорні волокна – це перше, що можна. Ну, але я вам скажу, їх дуже важко зареєструвати. От ми якось з лікарем спілкувалися, от на апараті нейрософт, ну, у нас, скажімо, там їх ми можемо зареєструвати, навіть один мікро... господи... вольт, ми можемо зареєструвати. А скажімо, в Ніколеті вже було складніше це зареєструвати. Це було б як, ну, наводка, шум. І виділити такий потенціал важко. Але ми реєструємо, от ми чітко бачимо, що падають ці сенсорні відповіді. Це загалом це больова така полінейропатія. Дуже погано відновлюється. На сьогодні вважається, що навіть відміна цих хіміопрепаратів не приводить до повертання до норми, тобто не рекомендується відміняти препарати, а навпаки продовжувати лікування і користуватись засобами, скажімо, там вже просто симптоматичного лікування. На жаль, таких випадків багато. Все, що можна сказати. Моторні волокна в меншій мірі страждають. Угу. Була би інтересна виборка по рідким тунельним синдромам. Ну, добре, це теж можемо зробити. В принципі, таких у нас дуже багато. Ви знаєте, ми свої школи, коли проводили, ми завжди якось викладали складні випадки. І мені здається, що... Може, навпаки, нам спочатку почати з самого простого, щоб ми користувалися одніми стандартами, бо коли у нас щось рідке, то, на жаль, нам завжди важко розібратися буває, а воно не залишає якихось, ну, досвіду, не додає лікарям, які тільки починають, скажімо, працювати. Ну, в принципі, це нам якраз, дякуємо, що ви запропонували. Рідкі тунельні невропатії я собі теж запишу і будемо знати, чим вас порадувати наступний раз. В нас якраз є два випадки з синдромом грудного виходу один, а інший з невромою. Ну, ми ще подумаємо. У мене не було відповідності між скаргами та змінами на НМГ. Скарги виражені, а зміни незначні. Дякую за запитання. Ви знаєте, таких випадків дуже багато. Оця жінка, яку демонструвала з відсутністю абдуктор поліцис бревіс, взагалі не мала таких виражених скарг. Вона на шию більш скаржилася. От взагалі рука її турбувала, але таке іноді занеміння щось. Ну, таке, от при синдромі карпального каналу дуже часто, а оця пацієнтка, у якій були такі, я б сказала, не те, що незначні, які треба, ну там 4-3 мілісекунди, скажімо, дистальна латентність, скаржилася дуже сильно, і швидкість була не дуже, скажімо, змінена. Тобто, на жаль, є невідповідність, але треба підтверджувати ще якимось методами додатковими, порівняльними. Так, тут швидко. Які помилки під час діагностики? Може, я зверху почну. НМГ – критерії синдрому круглого пронатора. Ну, взагалі, іноді синдром круглого пронатора трудно підтвердити, я вам скажу. Треба робити голкову електроміографію, бо стимуляційна міографія, електронейроміографічні критерії, вони... не завжди можуть підтвердити, бо, по-перше, проксимальна м'яз знаходиться, ми стимулюємо в одній точці, і простимулювати її, скажімо, точки стимуляції нижче в нас немає. Тобто це треба ставити голку в цей круглий пронатор, в квадратний пронатор, і тоді тільки ми можемо довести синдром круглого пронатора. Але в першу чергу
треба провести діагностику стандартно серединного нерва і подивитись, і виключити інші тунельні синдроми. І тоді вже може, бо навіть при синдромі круглого пронатора може зберігатися сенсорна провідність, а, скажімо, інших критеріїв може і не бути. Так, що ще я читаю? Дуже хотілося б послухати пораження нервів нижніх конечностей у дітей спіна біфіда, брахіоплексопатія у дітей. Теж цікаво, ну це можна якраз, в принципі, зрозуміло. Ну, будемо готуватися, що сказати на наступні рази. Я прошу, якщо там є мої колеги, щоб вони занотували, щоб я не відволікала, що треба буде на наступний раз. Що все піднімається, я не бачу всіх запитань, якщо чесно. Так, з простого краще. Ну, да, мені теж так здається. Доброго дня, можна сказати пару слів про тунельну синдрому після хіміотерапії? Угу. Цікаве запитання. Ну, тунельний синдром після хіміотерапії – це що мається на увазі? Вибачте, а можна власним досвідом поділитись? Це я писав. Добре, а скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі? Тунельний синдром який після хіміотерапії? Дивіться, два випадки. Медсестри з наших відділень, тому можна було відслідкувати. Була радикальна гістеректомія з приводу онкологічного захворювання, і після цього вони отримували відповідне лікування, хіміотерапію. І через деякий час, приблизно ну, до 2-3 років після операції, виникають симптоми карпального канала, обстеження на міографії, ну от сенсорна відповідь, ну така в межах, тобто там 52 метри в секунду, і в іншому, ну в принципі нормально, але клініка класична. І от все-таки ми прооперували і одну, і іншу, бо не блокади нічого не допомагало, і там структурні зміни трошки інші. Що ми знайшли? Сам нерв, оці судини нерва, власне, так, вони, як би мовити, варикозно розширені. Тобто зміни йдуть не в карпальній зв'язці, так, як при класичному тунелі, а змінюється, власне, судинна стінка судин нерва. І тому така нетипова клініка, і, ну, здавалось би, при таких, в принципі, в межах норми сенсорних відповідях і нормальних моторних, після операції ми отримали гарний результат, який вже тримається, ну, певний час. Тому от такі два цікаві випадки, які вдалося відслідкувати протягом, ну, доволі великого проміжку часу. Ну, дуже часто за таку інформацію. Ви знаєте, по пронаторному синдрому, ну от я, власне, є з кістєвим хірургом, спілкувалися з колегами теж на конференції, зараз виділяють більше навіть лацертус синдром, ніж синдром каналу пронаторного. Тому що під сухожилковою перетяжкою біцепса набагато частіше нерв здавлюється. І от буквально сьогодні мені дзвонила спеціаліст з УЗІ, пацієнта слабкість після фізичних навантажень, він не може повністю згинати другий палець. Тобто глибокий згинач погано працює. І от саме на УЗІ вона побачила в ділянці лацертуса набряк нерва. І, мабуть, УЗІ навіть буде краще в діагностиці саме пронаторного синдрому і лацертуса, ніж міографія. Ну і плюс клінічне обстеження. Дуже дякую, щоб не забирати час. Дякую за інформацію. Ну, я вам скажу, дійсно, ультразвукове дослідження – це дуже добре дослідження. І зараз є стандартом діагностики любих тунельних синдромах, і круглого пронатора, скажімо, і те, що ви кажете. Ну, єдине, що я, ви знаєте, я от не зовсім можу на 100% погодитися, що ви кажете, що це тунельний синдром після хіміотерапії, зв'язаний і пов'язаний саме з хіміотерапією. Це важко доказати тільки оперативним втручанням. Те, що там змінені тканини, це я
Ну, уявляю собі, я вам скажу, наші хірурги кажуть, якщо вже пацієнт пройшов навіть... Це ж не дослідження, просто власний досвід. Ну, так, да, так. Да. Ну, я скажу, що наші навіть хірурги кажуть, що якщо було вже дві блокади при синдромі карпального каналу, то тканини дійсно змінюються і, ну, краще вже більше блокад не робити, чи вже погоджуватися на хірургічне втручання, чи ні. Ну... Мені просто важко поєднати, скажімо, хіміотерапію і саме синдром карпального каналу, тому що хіміотерапія, ну, це все ж таки вплив такий загальний. Чому саме от воно на... І, ну, для мене це трошки... А чим ви доказали все ж таки, якщо ви кажете, що на електроміографії була норма? То, може, ви ще робили ультразвук, щоб все ж таки довести, що це був тунельний синдром саме карпального каналу? Бо взагалі-то буває... Більше спирались на класичну клінічну картину і підтвердили, власне, правильність свого вибору, коли після операції стало легше. Ризиковий був такий крок, тому що, ну, є клініка, тим паче це співробітник, якого ти будеш бачити який час. Уже радились із завідувачем відділення, все, і такий от вирішили прооперувати. Ну, вдалося отримати результат. Тобто, це така просто цікава ситуація, бо періодично буває при класичній клінічній картині ми не бачимо підтвердження, або такі в межах, так пограничні, там 50 метрів за секунду, да, і от як це, до патології чи до норми відносить? Ну, ми робимо оці ще дослідження порівняльні техніки по сенсорних волоканах, по моторних, щоб все ж таки довести чи не довести, тому що, ну, от, звісно, ще ультразвукове дослідження може довести, що це може бути не синдром карпального каналу. Я, наприклад, пам'ятаю кілька доповідей, коли сухожилок загального згинача китиці розташований був вище. І, в принципі, без ультразвукового дослідження не можна було сказати, що це саме синдром карпального каналу. Бо на електроміографії були от такі пограничні значення. Людина скаржилась, в принципі, теж типово, але були сумнівні дані. Але коли зробили ультразвукове дослідження, виявилось, що там є аномальне розташування, більш низьке, оцей м'яз був прикріплений, і дійсно виявили причину. Бувають парагангліонарні кісти в цій ділянці, які теж можуть імітувати синдром карпального каналу. Але я просто, ну, цей... Та ж гігрома, яка лежить під нервом. Я колись канал Гіона відкриваю і бачу, що була просто гігрома під маленька. Вона ще не візуалізувалась, але в канал вона вже пролобувала і почала здавлювати ліктовий нерв. Випадкова знахідка інтраопераційна. Ну, теж. Да, я вибачаюся, питання до колеги. А як ви чітко поставили діагноз? Як він звучить? Який саме? Пацієнт, про котрого ви розповідаєте, кішов на операцію. Як ви виставили діагноз? Мені цікаво. Ну, формулювання діагнозу мається на увазі. З гігромою і каналом Гіона, чи карпальним каналом якого саме? Ні, з карпальним каналом. Невропатія серединного нерва, синдром карпального каналу. Угу, так і дякую. Власне, до міографічних досліджень, до цієї ери кістьові хірурги ж опирались виключно на клінічному огляді. Тому от ще представники старої школи, вони іноді кажуть, то звичайно добре, але от типова клініка повинна ще бути для цього. Ну, це ви просто акцентували увагу на операцію, то я думала, можливо, ви там в діагнозі якось це поєднали. Тому що, якщо чесно, у мене теж питання, як це поєднати за аналізом. Ну, да, для мене це теж загадка. Ну, якщо колезі допомогло, це тільки на колегах можна було так, скажімо, потренуватися і очікувати гарний результат. Це, звісно, да, таке спірне, я б сказала, питання. От ще є питання. Вона всіх обійшла і шию перевірила, і все, от лишилось тільки, що, лишилось тільки наше. Зрозуміло. Ну, в принципі, от ультразвук вам рекомендую, що він ще може щось прояснити, чесно скажу, бо іноді буває. А знаєте, ще один випадок, яким я зустрічалась, ну, це в літературі він був описаний, просто наткнулась, що теж у жінки, ну, от як ви кажете, гігрома і те ж саме, тобто нейрофіброми були.
І от якраз не і що саме імітували, але вони не були в карпальному каналі, вони були вище. І в тому та й була суть, що якраз виключили синдром карпального каналу, а трошки вище потім знайшли ту нейрофіброму. От теж таке може бути. А тут ще до мене питання, я зараз от поки що бачу. Доброго дня, можна сказати про те, це ми розібрали. От полінейропатія при акромегалії, як часто зустрічаєте? Ну, чесно кажу, не часто. В нас, може, за всю практику, причому в нас є клініка там, де оперуються такі пацієнти, але не було багато. От при акромегалії, може, кілька тільки випадків синдрому карпального каналу було, навіть не полінейропатії. Так що не можу сказати, що є великий досвід при акромігалії саме. Хоча от в інституті є такі пацієнти, але... Дякую. Було б цікаво розглянути компресію ліктівого нерву в каналі Гійону. Компресію на різних рівнях. Дуже з вами погоджуюсь, Марія Коваль же тут пізнала вас. Ну, це ми розберемо обов'язково. Скажу, що канал Гійона спостерігається менше, ніж там... 5% всіх тунельних синдромів, навіть там 1-2%, якщо чесно кажучи, і взагалі повинна бути якась причина конкретна для каналу Гійона. Це чи повторювальні якісь рухи в лучезап'ясному суглобі. От на якійсь конференції я зустріла таку інформацію, що канал Гійона виникає, коли у велосипедистів. От зараз в Україні теж багато людей, які їздять на велосипеді, і проведено таке дослідження, якщо людина їздить більше, ніж 100 кілометрів за неділю, то, в принципі, в неї може от там такі ручки, на які вона спирається, якщо воно там трусить її, то, в принципі, можуть виникати от такі синдроми. Взагалі, канал Гійона, я вам скажу навіть із свого досвіду, не завжди можна побачити збільшення дистальної латентності, і тому цей діагноз, скажімо, більше для голкової міографії, ніж для стимуляційної. От ми питалися, ну не те, що питалися, у нас колеги теж почали робити тильний нерв, ліктьового нерва, гілку, тильний нерв, який, скажімо, відходить на вже нижче, скажімо, чим сенсорна гілка ліктьового нерва. І немає гарних відповіді навіть у здорових людей. Тобто, скажімо, провести діагностику за цією методикою стимуляційною не можна, скажімо. Не можна на неї спиратися. Ну, взагалі-то ми, думаю, що треба підготувати по ліктьовому нерву і більш його детально розібрати. Які помилки під час діагностики міастенії? Чи потрібно всім пацієнтам з міастенією робити пробу з тетанізацією? Як уникнути помилок під час її проведення? Ну, взагалі на міастенії, напевно, треба виділити просто якісь вебінари, трошки про неї проговорити. Але я вам точно скажу, що взагалі можна не робити цю тетанізацію. Є проста проба, називається ізометричне скорочення м'язу. І, в принципі, воно може показати, що... є зміни чи ні, і зробити проби, скажімо, постактиваційного полегшення і постактиваційного виснаження. Тобто тетанізацію можна зробити тільки на дистальних м'язах, і взагалі ми це робимо ну, дуже рідко, це дуже болісна проба. І іноді навіть її технічно важко провести із-за того, що дуже великі помилки, тому що людина напрягається, да, і, в принципі, технічно не дуже гарна така красива відповідь. І тетанізацію взагалі-то роблять для виключення синдрому Ламберта-Ітона і там ботулізму, скажімо. То, в принципі, вистачає проби з ізометричним скороченням м'язів. На тлі зниженої амплітуди моторних відповідей, ви бачите після там, 10-секундного, скажімо, скорочення м'язу якогось тестового, ви бачите підвищення амплітуди там, на 100-150%. Це вже
замінить вам тетанізацію, якщо ви її не хочете робити. Ну, в принципі, її можна не робити. Чи при двобічному карпальному синдромі завжди необхідно виключати гіпотиреоз? Чи є електрофізіологічні особливості? Чесно скажу, ми питаємо, до нас приходять пацієнти, ми просто питаємо, чи є в них якісь ендокринологічні там проблеми, і тому можна, скажімо, чи направити до ендокринолога, якщо це дійсно ви бачите, що може таке бути. Але я не можу сказати, що це обов'язково у всіх випадках. Питаєте у людини, як вона себе почуває, чи є якісь там тахікардії, чи, наприклад, чи... Ну, в принципі, це не обов'язково є. Або коли до вас на електродіагностику направляють, то ви повинні провести саме своє дослідження, скажімо так, і чи виключити, чи підтвердити синдром карпального каналу. Електрофізіологічних особливостей при гіпотиреозі немає. Ми просто можемо констатувати факт, чи є зміни, скажімо, по сенсорним і моторним волокнам серединного нерва, от, скажімо, в ділянці карпального каналу, чи немає. А гіпотиреоз чи не гіпотиреоз, чи просто в менопаузі жінка, чи ще щось, ми сказати не можемо. Дякую за цікаве запитання і взагалі за ваш час. Вроде вопросов больше нет пока. Ага, вот еще один вопрос. Ага. Информации по электромиографии детского возраста очень мало. Я обследую детей. Прошло у нас несколько детей с спинобифида. Очень актуально. Спасибо большое. Но это нужно тогда делать как-то отдельно, действительно высвечивать эти проблемы. Хотя скажу, что при спинобифида мы не смотрим каких-то... Ну, зависит. Зависит, конечно, от запроса нейрохирурга, что он конкретно хочет, но добренько, это мы пересмотрим, попробуем подготовиться, что там можно сделать или чего нельзя сделать. Так. Пока я не вижу, да? Ну, если вопросов сегодня нет, можем есть потихоньку завершать. Если Пардон? Слышно меня, Олег? Очень плохо. Плохо слышно. Так лучше? О, да. Да. Вот. Спасибо большое, Альбина Игоревна, за доклад. Очень интересно. Может, будет интересно. Иногда бывает, пациент упорно жалуется на онемение какого-то пальца. Допустим, ну, то есть не стандартно три пальца, да, вот, а, допустим, большой палец или четвертый палец, или только указательный. Вот. Я встречал такие ситуации, что поражается только пальцевая ветка. То есть пациенту как-то удается ее, в общем, задеть. Это либо ножницами человек там работал как-то, либо некоторые умудряются травмировать только пальцевую ветку срединного нерва к четвертому пальцу. Вот. И клинически, ну, действительно можно натянуть, скажем так, синдром карпального канала. Вот. И вот здесь как раз помогает просто заморочиться и проверить все пальцевые ветки. Ну, хотя бы к тем пальцам, которые беспокоят. Спасибо большое, это замечательно. Я вам скажу честно, кроме вас, Дмитрий Сергеевич, ну, никто не будет заморачиваться на приеме смотреть все пальцевые ветки. В принципе, конечно, можно. Вот пару раз мы заморачивались, но, откровенно говоря, к чему оно приводит? Ну вот вы это написали доктору, как это повлияет дальше на какой-то, ну вот... В данном случае мы просто доказали, что есть поражение. Да, да. И что это не синдром карпального канала. Вот это скорее да. Ну вот действительно исключить синдром карпального канала таким образом можно. Ну, во-первых, это, конечно, все равно возня, я вам скажу.
Не знаю. Вот для рутины, наверное, давайте вначале начнем вот со стандартов, хотя бы простыми человеческими методами. Меня, честно говоря, больше всего удивило, что я вот, ну, вот в 2020 году не увидела при исследовании рутинном вообще просто на карпальный канал сенсорных волокон априори, не то что пальцевые ветки. Понимаете как? То есть для вас, Дмитрий Сергеевич, мы бы рассказали вот два других случая, чтобы и вы нам что-то подсказали, и мы бы с вами вот прокомментировали. Но на самом деле у нас получается, что мы, во-первых, не знаем стандартов элементарных, во-вторых, мы вообще не делаем даже рутинного, не то, что там какой-то верхний пилотаж какой-то одной концевой ветки, понимаете как, вот, к сожалению. Я вам скажу, что лаборатории, которые действительно вот делают качественное обследование, ну, не так уж и много на самом деле, даже в Киеве. Может, тогда... Нам надо, наша задача первая, это поделиться вот действительно с какими-то нормативными значениями, где их искать, где их находить, у кого можно спросить. Особенно, ну хотя вот с другой стороны, сейчас же есть формат такой онлайн-конференции, можно общаться и можно поддерживать какую-то связь. Да, да, это было бы очень ценно. Во всяком случае, проводить пробу хотя бы сенсорную, ортодромную 8 сантиметров, практически всегда это было бы здорово. Но она работает. Вы знаете, вот это хотя бы то, что работает. Мы уже не говорим о пальцевых ветках. Хотя бы то, что вот реально рутинно можно использовать. Это было бы здорово. Спасибо, что вы к нам тоже присоединились. Хорошо. Ну так вроде бы больше не видим каких-то... Спасибо всем за ваши вечерние вот такое... время, что вы смогли присоединиться. Хотелось бы увидеть всех лица. Я, честно говоря, вот когда смотрю в экран пустой, то я очень нервничаю, потому что не вижу никакой реакции. Мне как-то страшно на самом деле. Но вот сейчас вижу глаза Дмитрия Сергеевича, я хоть могу улыбнуться, по сути. Потому что реально, ну, как-то надо иметь, наверное, какие-то особенные, врожденные особенности, чтобы выступать вот так вот на камеру, не знаю. А вот когда есть такое общение, то действительно. Ну, мне даже помогли с этим ответом, действительно, почему я. Ну, я вам скажу, во-первых, это редко встречается. Ну, мою за практику, наверное, с пальцевыми ветками, ну, наверное, 2-3 человека максимум вот, встречалось таких. Редко, но иногда очень показательно. Да. А, другое дело. Иногда, да. И я не знаю, зачем, опять же, но исследование сенсорное по срединному нерву на уровне предплечья. Нет, тоже, так мы делаем в стандарте. Тоже, и иногда интересно найти там ответ, когда у нас нет совершенно никакого сенсорного ответа на кисти. Ну, можно, конечно, и это поморочиться, но, в принципе, даже если рассматривать физиологические особенности, то по сенсорным волокнам всегда будет ответ меньше на более проксимальном уровне. То есть это физиологическая отмена фазы, да, которая существует из-за того, что маленький по площади сенсорный ответ. То есть на моторном проведении, если нет демиелинизации, мы ничего не увидим, ну, практически, да, не будет этой темпоральной дисперсии, то на сенсорном ответе мы просто увидим совсем маленький ответ. Ну, оно, конечно, доказывает гипотетически, но это все вот иногда технические погрешности, они еще больше запутывают человека, когда дополнительные данные не могут точно. Это вот в вашем варианте, это вы можете сделать, понимаете как? Могут ли это все провести, я вот не уверена. Ну, пытаться, все получится. Проблем вообще нет никаких. У нас просто сейчас проблема большая в другом, что сейчас на самом деле идет страховая, да, медицина, и фактически врачи-неврологи тоже осваивают новые методы. И очень правильно, потому что они им помогают определить уровень поражения, определиться с какими-то возможностями. Но времени, скажем, на то, чтобы глубоко вникать и, вот, скажем, выучить там какие-то нюансы, естественно, ни у кого нет, потому что своя специальность плюс субспециальность – это достаточно... Тяжело на самом деле. И вот когда есть еще какие-то запутывающие моменты, так они больше, наверное, придают сомнений, чем уверенности в каких-то заключениях. Ну. Да. Так, вот еще. Спасибо. Спасибо вам. Сталкивались с повреждением латерального или медиального кожного нерва предплечья на уровне локтевого сгиба.
Спасибо за вопрос. Ну, сталкивались в том плане, что мы дифференцируем там верхний ствол плечевого сплетения или нижний ствол, или вы имеете в виду самого латерального или медиального кожного нерва? Ну, для этого, наверное, должна быть какая-то травма или какое-то, ну, чтобы именно... Вообще, честно говоря, так отдельно латеральный или медиальный кожный нерв предплечья только при травме можно было увидеть. А так, в основном, мы это делаем в контексте дифференциальной диагностики брахиоплексопатии. Спасибо за организованную встречу. Спасибо и вам большое. Ну що, дякуємо за увагу. Тоді вже, в принципі, час такий вже пізній. Да? Завтра п'ятниця, треба готуватися до відпочинку. Дякую. Підпишіться, будь ласка, я знаю, є в нас сайт, може наші організатори теж підтримують і якось зможуть, щоб люди могли подалі надсилати якісь свої там запитання, скажімо, на які можна відповісти, там по нормах, скажімо, і якісь пропозиції на подальші наші зустрічі. Дуже дякую всім за те, що ви змогли прийняти участь в нашому вебінарі. Дякую за вебінар. Спасибо большое. Я особисто не тримаю камеру і мікрофон включеними, бо я з дитиною, це буде просто. Але дуже вам вдячна. До побачення. Дякую. Дякую, до побачення.